зазначити, що взагалі весь регламент прийнятий у контексті виконання Україною зобов'язань, взятих відповідно до угоди про асоціацію з Європейським Союзом. В Європейському Союзі існує директива щодо безпечності косметичної продукції, яка встановлює заборону тестування косметичної продукції на тваринах. А отже, логічно, що в проєкті технічного регламенту, опублікованого МОЗом, ми також бачимо заборону тестів на тварину. Сьогодні у нас є запрошений експерт, це Іван Затворник, керівник експертної групи МОЗу, яка безпосередньо займалася розробкою цього проєкту. Ми хотіли би з вами поговорити безпосередньо розділ 48 «Випробування на тваринах» і задати деякі питання. Доброго дня, колеги запрошені. Давайте я коротенько розпочну, як взагалі розроблявся цей технічний регламент. У нас є основний закон України про технічні регламенти і оцінку відповідності, який взагалі регулює всю систему технічного регулювання, порядок розроблення і впровадження технічних регламентів. І, зокрема, в законі є така чітка норма, що якщо технічний регламент розробляється на основі акту законодавства Європейського Союзу, він повинен по суті, по формі, по змісту максимально наближено, точно відповідати акту Європейського Союзу. Але є така маленька поправка, що допускаються деякі нюанси вносити зміни до цей технічний регламент з урахуванням національних особливостей. Чудово, так? У Європі наразі косметична продукція регулюється регламентом Європейського Союзу за номером 1223/2009. От. І ми, коли розробляли свій технічний регламент, ми взяли за основу цей європейський регламент. От. І саме пункт 48 випробування на тваринах ми максимально точно і наближено передали по суті, по формі і по змісту відповідно до європейської директиви. Значить, там зазначено, зокрема, що забороняється випробування або інгредієнтів, або остаточної косметичної продукції, от, або комбінації інгредієнтів та вводити в обіг, якщо така продукція була випробувана на тваринах, але з однією умовою, якщо існує альтернативний метод. Тобто, якщо існує альтернативний метод, і він встановленим порядком законодавства впроваджений на рівні Європейського Союзу, тоді забороняється випробувати на тваринах. Ну, оскільки ми намагаємося поки наблизитись, то ми написали, що забороняється таку продукцію випробувати на тваринах, от, за умови, якщо такий метод альтернативний існує в Україні, і він в встановленому порядку впроваджений у нас в Україні. От, але є один такий маленький нюанс. У нас недавно був круглий стіл, організований Асоціацією парфумерії та косметології України. І ми, зокрема, заслуховували звіти випробувальних лабораторій, на якій стадії у нас зараз знаходяться, впроваджуються альтернативні методи. От. Ну, хочеться одразу сказати, трішки це у нас не так добре, як хотілося. У нас зараз в країні є 6 акредитованих альтернативних методів випробувань. От. Із них 4 не відносяться до косметичної продукції, лише тільки 2 методи відносяться до косметичної продукції. Але їх забезпечення цього методу також не геть повністю, не мають змоги лабораторії повністю проводити ці 2 методи. Тобто маємо, що поки в нас нічого в цьому напрямі не готове. Тому ми даємо 1,5 року, перехідний період нашого технічного регламенту за ці 1,5 року. От, наші випробувальні лабораторії матимуть змогу підготуватися та впровадити такі альтернативні методи. От, як було обговорено на зазначеному круглому столі, от, оскільки вже є такий існуючий проєкт регламенту, то і випробувальні лабораторії, які в подальшому планують займатися випробуванням косметичної продукції, вже зараз підшуковують відповідне обладнання і розраховують свої сили і можливості щодо впровадження таких методів. От, але окремо слід зазначити, що якщо виробник косметичної продукції і хоче, допустимо, вийти там на ринок Європи або здійснювати свою діяльність на ринку України, він може звернутися до будь-якої випробувальної лабораторії країн Європейського Союзу, зокрема багато хто звертається до Латвії та до Польщі, і провести випробування своєї продукції за межами України. От, яка основна відмінність між альтернативний метод, він в порівнянні з випробуваннями тваринами, звісно,
оскільки ми вже прагнемо йти в цьому напрямі до Європейського Союзу, то ми будемо всіма можливими силами наближати, щоб у нас також були запроваджені такі методики управління. Коротенько по цьому пункту. Можна, я перепрошую, в мікрофон, вас не чути. Не там, да, просто під, до себе, якщо можна, притягнути. А так, от він працює, він не працює. Просто реально, вас не чутно, тому що не перекрикує, на жаль. Давайте, можливо, ми будемо говорити безпосередньо на мікрофон. Так. Хоча якось він так дуже. Дякую. Отже, Іван, ви говорите, що існує 6 акредитованих методів, і 2 з них застосовуються. Так, які відносяться до косметичної продукції. А що це за методи? Зараз, от якби я знав, що будете запитувати, я більш би детальніше розписав, які ці методи. Ну, сьогодні я вам не можу сказати. Потрібно буде з'ясувати у пробувальній лабораторії. Добре, але ми знаємо, що є вже 2 лабораторії в Україні, які, в принципі, використовують ці альтернативні методи. Скажіть, це означає, що інші лабораторії також будуть впроваджувати ці нові методики тестування? Чи весь обсяг цих тестів ляже на ці 2 існуючі лабораторії, які вже користуються, послуговуються альтернативними методами? Лабораторії? Нам трошки просто заважають, на жаль. Лабораторії тільки ті будуть впроваджувати ці альтернативні методи, які в подальшому планують свою діяльність з випробувань косметичної продукції. Тобто, якщо якась лабораторія не планує такої діяльності, то в принципі вона не зобов'язана впроваджувати такі методи. Перелік лабораторій, який у нас буде станом там, через 1,5 року після прийняття акту, спрогнозувати дуже тяжко. От, але були такі думки, що активно буде розвиватися цей напрямок. Оскільки буде існуючий документ, який регулює таку діяльність, розумієте, стан на сьогодні це поки не потрібно. Немає конкретного документу, який от визначив чітку таку межу, що от заборонено. Тобто у них немає такого стимулу. А після прийняття вже зазначеного проекту акта, тоді буде конкретний стимул впроваджувати такі методи. Я так розумію, із того, що ми чули від виробників, що все ж таки українські виробники косметики хотіли би свою продукцію експортувати до Європейського Союзу. І чи правильно я розумію, що ми можемо очікувати не тільки роботу цієї заборони, а також і мотивацію експортувати в Європейський Союз і там отримувати прибутки. Крім того, ви ще сказали, що зараз наші українські виробники мають змогу, якщо вони хочуть експортувати в Європейський Союз, десь зробити ці тести на території Європейського Союзу. А ви знаєте, таке відбувається на практиці? От уже якісь є виробники, які достатньо змотивовані, їдуть туди і в іншу лабораторію дають ці тести? Так, зокрема на круглому робочому столі, який відбувся нещодавно, ряд українських виробників, великих українських виробників, які захотіли свою продукцію представити на ринку Європейського Союзу. От вони не чекали, поки у нас такі альтернативні методи будуть впроваджені. Вони пройшли ці випробування в лабораторії Європейського Союзу, отримали відповідні протоколи випробування, експертні висновки, заключення щодо безпечності та якості косметичної продукції. На підставі цих документів представили свою продукцію на ринку Європейського Союзу. От, і всі українські виробники, як ми знаємо, там це трішки вже йде більш попереду. І вся продукція, яка випробувана на тваринах, забороняється до продажу. І ті виробники українські, які згодом захочуть свою продукцію представити на їх ринку, також повинні будуть мати таке альтернативне випробування. А от скажіть, будь ласка, в цьому проєкті є таке формулювання, що заборона буде працювати після того, як такий метод буде прийнятий та впроваджений в встановленому порядку в Україні. А ви можете пояснити, от, що означає це? Прийнятий та впроваджений в встановленому порядку в Україні. Тобто, коли технічний комітет зі стандартизації розробить відповідний стандарт на метод випробування, цей стандарт буде прийнятий
національним органом стандартизації. В нас це є український УкрМДНЦ, абревіатура повністю науково-дослідний інститут стандартизації. Після того, як він цей стандарт у нас буде впроваджений, після того, як лабораторії завезуть відповідне обладнання для проведення такого випробування, такий метод вважається прийнятим і впровадженим в Україні. А ви якось обмежуєте цей час? Встановлюєте якісь обмеження? Ні, діючим технічним регламентом якихось таких рамок не передбачено, оскільки Міністерство охорони здоров'я не має таких ключових важелів примусити і приватні, і державні лабораторії здійснювати таку діяльність. Тобто це вони базуються тільки виключно своєю господарською діяльністю. Чи будуть вони випробувати таку продукцію, чи не планують випробувати таку продукцію. Тобто кожна випробувальна лабораторія, вона більш так от є така специфікація у кожній лабораторії. Одні, наприклад, більш свою діяльність планують по випробуванню медичних виробів, інші по колісних транспортних засобах, а є лабораторії, які будуть спеціалізуватися по косметичній продукції. Тобто не може лабораторія, яка випробує, припустимо, там бензини і лічильники, здійснювати випробування косметичної продукції. Тобто це зовсім другий профіль, зовсім друге обладнання, зовсім друга акредитація. Тобто прийняття цього регламенту, затвердження його постановою Кабміну, не буде означати автоматично, що із лабораторії зникнуть тварини і ці методи більше не будуть використовувати. А саме впровадження цієї заборони буде повністю залежати від цього технічного комітету стандартизації. Я правильно розумію? Зокрема, від комітету стандартизації. От через рік після прийняття постанови ми знову таки хочемо зробити моніторинг, в якому стані знаходиться у нас впровадження альтернативних методів. От якщо ми будемо бачити чіткі орієнти, що робота йде, лабораторії працюють в цьому напрямі, тоді можна буде більш конкретніше в технічному регламенті. Можливо, даже, можливо, зазначити конкретну дату з 2020 чи 2021 року. Все. Ми повністю забороняємо проводити тільки на альтернативних методах. Тобто це дійсно реалії в сучасності. Ми не бачимо сенсу випробувати на тваринах, коли існують більш гуманні методи випробування. Це саме комп'ютерне моделювання, що пробірка, більш гуманніші методи. Тобто ми не за те, щоб в цілому використовувати тварину на цих випробуваннях. Так, встановлення, в принципі, перехідного періоду під час таких драматичних змін законодавства – це нормальна практика. І хотілося б, звичайно, якось обмежити його в часі, щоб це не розтягнулося на роки, тому що ми розуміємо, що перепрофілювання лабораторії вимагає певних інвестицій. І дуже багато часу. Так. Хотілося все ж таки поставити якесь обмеження в часі, що це відбулося. Давайте я вам спробую пояснити, чому ми таку дату півтори року. Там, крім того, що наші лабораторії повинні будуть підготуватися до такого випробування, до виробників косметичної продукції встановлюються додаткові вимоги. Зокрема, вони повинні відповідати, мати сертифікат GMP, належна виробнича практика. Цей сертифікат буде додатково підтверджувати, що виробництво відповідає всім встановленим нормам, тобто щодо якості виробництва продукції. Належна виробнича практика. І просто підготуватися, коли вони здійснювали свою діяльність станом сьогодні так, а завтра у них є нові вимоги, і сказати, що у вас перехідний період півроку, ну це трохи якось невиключно. Тобто і самим виробникам потрібно дати час зорієнтуватися, вивчити цей технічний регламент. От, оскільки ще півтора року у нас передбачено на створення нотифікаційного порталу. Це такий портал, де виробники будуть свою продукцію заносити, ну як так мовити, такий каталог продукції, яка вже пройшла в цій відповідності, от, і має ці заключення. От. А, ще вам забув сказати, для всіх виробників імпортної продукції, яка, значить, іде з Європейського Союзу, у нас повторно не потрібно буде її випробувати, буде передбачено метод просто валідації таких висновків, які видані в Європейському Союзі. Тобто всі імпортери, які вже пройшли альтернативне випробування своєї продукції, тобто вони вже апріорі відповідають вимогам нашого технічного регламенту. Тобто це більш-менш буде стосуватися наших вітчизняних виробників. Це для країн Європейського Союзу? Так, зокрема країн Європейського Союзу. Ті країни, в яких вже впроваджені альтернативи? Не повністю вже все впроваджено, ми ж беремо за модель їхньої системи і їхні стандарти по випробуванню. Угу. Іване, а скажіть, будь ласка, є ще в цьому технічному
технічному регламенті таке застереження в кінці пункту 48, що у випадку наявності обґрунтованого занепокоєння щодо безпечності певного косметичного інгредієнта, МОЗ може дозволити все ж таки використання тварин для тестів. Ви могли б якось пояснити, по-перше, що це за випадки такого обґрунтованого занепокоєння, а по-друге, яким чином суто технічно буде видаватися цей дозвіл, і наскільки це буде, ми можемо прогнозувати поширену практику, чи це будуть якісь виняткові випадки? Значить, цей абзац також повністю дублює європейську директиву, там передбачена така можливість. От ми ще такий порядок видачі такого дозволу в такому випадку тільки він в процесі знаходиться, але в моєму розумінні це має бути якийсь певний вид клас продукції косметичної, можливо, якісь інгредієнтів, які просто, можливо, мають альтернативні методи, не зовсім точно матимуть змогу показати безпечність цих інгредієнтів або продукції. Ну, це досить таки обмежений перелік має бути. От і в таких випадках це просто якийсь крайній такий випадок, коли можна буде дозволити от з цілею захисту збереження життя здорової людини, а це ж у нас відповідно до основного закону найвища цінність. От і в таких от випадках ми можемо дозволити проведення якогось опитного випробування. От це дуже таких от обґрунтованих крайніх випадків. І все ж таки хотілося б, щоб МОЗ, наскільки це в компетенції цього міністерства, можливо, якісь інші органи, залучені до цього процесу, продумали цей механізм, тому що якщо ми вводимо заборону на тестування на тваринах, ми спонукаємо лабораторії перепрофілюватися, то це означає, що тварини із лабораторії повинні просто зникнути. І в такому випадку тут є певне протиріччя. Чи правильно я розумію, що тварин в лабораторіях не буде? Тоді що буде відбуватися в цих виняткових випадках? На рахунок того, чи не буде тварин в лабораторіях, звісно, тяжко сказати, оскільки, я так розумію, на тварини не тільки косметичну продукцію останнім сьогодні в Україні випробують. Є, напевно, ще якісь інші технічні регламенти, чи ще якісь там, які передбачають використання тварин в своїх дослідженнях. Угу. Але чи зникнуть вони, ви знаєте, чесно кажучи, не знаю, що я вам сказав. От це повинен бути конкретний випадок, конкретний порядок, який буде передбачати ті крайні випадки, коли можливо це застосування цих продуктів. І це не буде просто так. От захотілось нам випробувати якийсь один показник, токсичний чи ще щось, візьмемо там, чи крису, чи поляє, буде на ньому. От я до цього веду, що потрібен якийсь окремий документ. Він буде окремим порядком, там, скоріше за все, там навіть ми не бачимо, зараз секундочку. Може бути дозволено МОЗ у випадках. Тобто передбачено відповідний дозвіл МОЗ, який буде розроблений окремий порядок, видачі такого дозволу. Ну і хотілося все ж таки більшої деталізації в цьому технічному регламенту, тому що зараз доволі загальний вопрос. Хотілося б все ж таки більш конкретно, більш в межах це написати. Ну, цей порядок буде, якщо він буде розроблений, він також буде представлений громадськості для обговорення, буде опублікований на офіційному веб-сайті МОЗ, також з метою внесення
плану, який поставив МЕРТ? Щоб щоб... розроблення технічних регламентів? Да, так. Ні, в нас технічний регламент почав розроблятися ще в 2015 році. Дуже багато було тоді таких жарких сперечань, зокрема, все ж таки випробування на тваринах. Певно часто казали, що наші лабораторії не готові. З прийняттям технічного регламенту, значить, вітчизняному виробнику буде нікуди подітися, альтернативні методи дорогі. А якщо він буде планувати свою діяльність тільки на внутрішньому ринку, тобто навіщо йому ці дорогі альтернативні випробування, якщо можна в Україні це все зробити значно дешевше, там, в наших лабораторіях, які зараз акредитовані на випробуваннях на тваринах. А була така позиція, що оскільки все ж таки ми рухаємося в сторону Європейського Союзу, у нас є відповідна угода про асоціацію, є протокол АК, це там окремо такий протокол буде доданий там, про сектор промислової політики, тобто пріоритетні напрями, де ми повинні узгодити своє технічне регулювання. А технічний регламент на косметичну продукцію – це є ініціатива, він не є в пріоритетних напрямах, але він все-таки залежить від розробки, оскільки Міністерство охорони здоров'я, зокрема, коли ще було управління фармацевтичної діяльності, а зараз нове створення фармацевтичних директорат, ми відповідаємо за цей напрям, медичні вироби і косметичні засоби. І ми вирішили ініціативно розробити цей технічний регламент, щоб якось по єдиних правилах і стандартах передавав ринок косметичних засобів України. Це було так, було всі погоджено із керівництвом, було проведено безліч нарад, зокрема, коли ми випускали цей проект технічного регламенту. Нам також закцентували увагу, і ми самі на цьому акцентували увагу щодо заборони випробування на тваринах. Навіть якщо ви порівняєте з європейською директивою, у нас цей пункт практично один в один співпадає з відповідним актом Європейського Союзу. Тобто від себе ми нічого там не писали. Ми вносили і особливості національного законодавства. Там, наскільки я аналізував, здається, 26 статтею щодо використання тварин дозволяється дати в окремих випадках тестування продукції на тваринах. Але там створюється окремий порядок, там Мінсоцполітики, да, це відповідно. Ми навіть на це не звертали увагу, як конкретно забрали. Скажіть, будь ласка, а які ще органи зіяння, можливо, співпрацюють з вами в цьому питанні? В цьому питанні з нами працює Мінекономрозвитку, оскільки вони є центральним технічним регулятором. Потім Державна служба України з лікарських засобів та контролю за наркотиками, оскільки в майбутньому на них буде покладена функція ринкового нагляду. Міністерство фінансів, відповідно регламенту Кабміну, вони є обов'язковими для погодження проєкту акта, оскільки там передбачаються деякі витрати на організацію ринкового нагляду, а також на створення нотифікаційних порталів. І, здається, це 4 ключових центральних органів виконавчої влади. Не зацікавлено. А кому підпорядковується цей технічний комітет стандартизації? Технічні комітети, вони... номер 171, якщо я не помиляюся, треба буде точно з'ясувати. Це питання я зараз просто вчив точно зараз. Так, чому я запитую? Тому що не хочеться, щоб це якимось декоративним документом, хочеться, щоб воно було впроваджено все ж таки на практиці, якщо потрібно сюди запросити представників технічного комітету стандартизації, ми також це зробимо і поговоримо з ними ці питання. Можливо, у присутніх є якісь запитання? Будь ласка. Є декілька питань. Є декілька запитань. Добре, я тоді передаю слово Анні Терешко, заступнику голови комітету. Будь ласка, Аню, запитання. Так, перше питання. Ви сказали, що в Україні визнається висновок, отриманий в закордонних лабораторіях, тобто наші виробники, наприклад, можуть отримати висновок в Польщі або в Латвії, і тут в Україні на підставі цього висновку виробляти. Провести випробування та отримати протокол. Просто, наскільки я знаю, насправді не визнається в Україні такий висновок, і є санітарні норми і правила безпеки парфумерної косметичної продукції від 99-го року, які передбачають тільки отримання в нас обов'язкового висновку. І без цього висновку не можна буде на ринок. В майбутньому, коли буде прийнятий технічний регламент, там по постанові Кабінету міністрів ряд нормативно-правових актів втрачає чинність. От стосовно цього моє питання було, тому що в тих документах, які опубліковані на сайті МОЗу, немає норми про скасування цих санітарів. Це які ви кажете? Зараз я вам скажу назву. Сам санітарні правила і норми безпеки продукції. Яким наказом ми затверджені? Номер, на жаль, тут
я собі не зберегла. Ну, головне знати дату. Як проєкт технічного регламенту не бачить, ми зараз звірити цей наказ не можемо. Ви зможете тоді написати мені цей номер наказу, що я перевірю вашу інформацію? Так, я запишу. По протоколах ви пробуєте, там трішки ситуація друга. Вони або можуть звернутися, отримати такий протокол, або коли вже продукція буде. Яка система взагалі суть технічного регламенту? Так трошки відійдемо від цього. Там не передбачається класичних процедур оцінки відповідності, як припустимо медичних технічних регламентів. Будуть експерти-спеціалісти, які мають відповідну освіту, уповноважені Міністерством охорони здоров'я, проводити, робити заключення, висновки щодо якості і безпечності продукції. І коли продукція імпортна буде заходити на Україну, вони будуть просто валідувати ці протоколи, дивитися. От якщо їм, в принципі, їх нічого не бентежить, вони просто приймають протоколи таких випадків. Це буде в майбутньому після 18 місяців? Після прийняття технічного регламенту. Зараз ринок працює по діючих правилах. Тобто вони отримують цей висновок Держпродспоживслужби санітарно-гігієнічної і з цим висновком вони виходять на ринок. Так, саме в чому і було питання, що він на сьогоднішній день є обов'язковим. Потім вже буде зовсім по-другому. Так і вже прописано самим технічним регламентом процедури. Так, значить цей висновок, скоріше за все, що буде скасовано. Я думаю, так, просто якби ви сказали номер наказу, можливо, навіть зараз є співробітниці, запитали. Я зараз, коли обговорюється питання, я спробую знайти. Так, стосовно перехідного періоду, півтора року у нас дано на впровадження альтернативних методів. Є якісь конкретні органи або особи, яких уповноважено розробити наказ про ці альтернативні методи і впровадити? Як я говорив, технічний комітет по косметичній продукції відповідальний за розроблення цих стандартів. Я вам скажу, що це є ключовий інтерес. Вони всі входять в цю асоціацію парфумерів-косметологів, яке зазвичай це ключовий інтерес. Вони практично підготували всю нормативну правову базу для того, щоб такі методи були у нас прийняті. А впровадження залишається лише тільки за випробуваними лабораторіями. Тобто вони документально все підготують. Так, добре. Стосовно альтернативних методів, я знаходила, у нас є, в принципі, затверджений перелік альтернативних методів. Так, стосується не лише косметичних виробів. Він затверджений номер 1506 від 11 року. А чим наказом? Міністерство освіти і науки. Альтернативні методи та об'єкти для використання замість експериментальних тварин. Це відповідно до статті 26, да, ми розробили цей перелік? Так, по закону про захист тварин від жорстокого поводження. Да, і тут є 8 цих методів, але я так розумію, що фактично до косметики вони відеофільми, електронні тренажери, моделі органів тварин, культури тканин клітин, групи тварин. Да, це не для дослідів. Це для навчання. Навчання. Да. Тобто фактично освіти займається цим. Да, тому буде розроблятися нові альтернативні методи саме на косметику. Так, стосовно цього переліку, дійсно я звірила з регламентом 1223. Є. Якого переліку? Переліку статті 48. Вас, да. Все, дійсно, слово співпадає. І от в мене питання таке, яке і було в Катерини, стосовно от останньої частини, стосовно того, які дозволяються, в яких випадках. На жаль, оскільки зараз немає якогось проекту акту, де це було б вже якось регламентовано, от у мене основне питання, і на що, я думаю, варто звернути увагу при розробці акту, в яких випадках буде видаватись ці дози, це на оце порядок видачі такого. Да, проведення випробувань на тваринах є виправданим. Тобто, от коли буде проведення випробування виправдане, потрібно звернути увагу на те, хто буде визначати, чи це є виправданим, і в принципі, як це буде визначатись. Тобто я так розумію, що по логіці буде відбуватись приблизно так. Коли альтернативні методи не дали якогось результату, або не мають змоги більш точно відобразити повноцінну картину щодо безпечності, тоді лабораторія дає цей висновок, що вони не можуть фактично зробити цей аналіз. Або тоді він не більш точно не дає повної картини про цю продукцію. І тоді виробник з цим висновком за іде обґрунтованого, мотивованого рішення може бути такий. Порядок цей буде розроблятися тільки після прийняття проекту акту. Тобто всі порядки розробляються тільки після прийняття проекту акту. У нас там є деякі зараз свої там наработочки. Ну, це таке. Так, стосовно введення, у нас перераховані от випадки, коли забороняється, серед них в тому числі введення в обіг продукції. Введення в обіг це вважається до імпортної продукції, а проведення випробування на реагенті для кінцевих це стосовно нашої.
Тобто, фактично, ми говоримо про продукцію, яка заходить до нас вперше. Як стосовно продукції, продукція, яка зайшла, її якоїсь пересертифікації не вимагається? Не передбачено. Тобто, вона тут все спокійно? Да, вона дозволяється реалізації до кінця і терміну придатності. Як показує практика, саме граничний термін, яка продукція може надаватися на ринку, 3 роки. Так, а стосовно продукції, можливо, якісь такі речі, як зміна рецептури, тобто коли продукція вже не можна її вважати такою, як введена вперше, але в неї відбуваються, наприклад, якісь зміни рецептури. Потрібні знову ці досліди, чи це вже фактично як нова продукція? В залежності, що помінялося, тут знову ж таки. От чи це помінялися якісь ключові, ну я думаю. Я просто намагаюся зрозуміти, чи є тут якісь лазейки для виробників. Тобто... Ні, лазейки для виробників немає. В такому випадку виробник одразу повідомляє орган ринкового нагляду про всі зміни, які прийшли в рецептурі. От, і там вже просто, я так розумію, буде прийматися рішення, якщо це незначний там зміни, просто помінялися колір, там, які там, ну, припустимо, та колір, який там не геть так впливає на саму рецептуру, тобто, можливо, там вони і приймуть цей результат, так помінялися. Якщо це буде якась ключова зміна в рецептурі, тоді вона буде по-новому проходити випробування. Ну, тобто, фактично, виробник не зможе себе убезпечити тим, що він просто введе якийсь новий інгредієнт, йому потрібно буде з альтернативними методами проходити. Зведення нового інгредієнту однозначно буде випробування проходити. Так, в принципі, тоді це все. Я зараз знайду номер цих наказів. Да. Можливо, ще якісь запитання? Так, є запитання. Я Дар'я, наразі представляю зоозахисну організацію UAnimals як волонтер. Є ряд запитань. По-перше, ви сказали, що перед тестом не буде продукції, яка заходить до нас з ЄС. Але є питання, якщо до нас заходить продукція, наприклад, з Китаю, де не існує альтернатив для тестування косметики. Чи буде достатньо їх сертифікату? Так, вони протестували на тваринах, але вони надають сертифікат. Чи потрібен буде перетест такої продукції? Так. Наші він буде потрібен, так, в Україні? Наші експерти, які уповноважені на проведення для написання цього висновку, вони будуть виробника нашого, значить, звертатися з проханням провести дослідження цієї продукції відповідно до технічного регламенту на альтернативних методах. Я зрозуміла, чи буде це стосуватись також країн, в яких теж заборонено, які не відносяться до ЄС, але там заборонено тестування продукції на тваринах. Це відноситься до Індії, Ізраїлю, Канади та Нової Зеландії наразі. Кожен випадок буде окремий, оскільки ви знаєте, в технічному файлі, який йде до продукції, там буде описано метод, який застосовується до випробування. І я так думаю, якщо цей метод більш-менш відповідає прийнятим нам методом, якщо є показники одинакові, вони просто досліджують, тобто буде сама схема дослідження однакова, то я думаю, експерт може прийняти рішення щодо непроводження додаткової дослідження. Тобто вони будуть приймати ті результати, які приведені. Але у будь-якому разі при затвердженні альтернативних методів перетестування буде переходити на альтернативні. Наступне таке питання, воно трошки не стосується вже косметичної парфумерії, але ми як захисна організація хочемо спитати, і це не буде стосуватися якраз навчання, як казала Ганна, те, що займається Міносвіти, це займається питання про інші групи товарів. Отже, треба розуміти, що тестування товарів проходить, це називається токсикологічні показники. До них входить ЛД-50, летальне тестування летальних доз, сенсибілізуючі показники і так далі. Оскільки є таке питання, зараз ми почули, що альтернатива, вона існує тільки на різні групи товарів. І, можливо, це питання не до вас, а саме треба зустрітися з представниками лабораторій. Але є таке питання, якщо ми можемо тестувати летальну дозу косметики, чи може тоді це відповідати, що тестувати летальну дозу можна будь-якої речовини? Тобто хоч бензину, хоч гліцерину, наприклад, з косметичних засобів. І, власне, від цієї відповіді залежить, чи можемо ми, не в рамках цього, звичайно, законопроекту, але ініціювати, в принципі, заборону тестування токсикологічних показників всіх груп товарів. І як це прописується? На кожну групу товарів окремо? Чи загалом ми просто пишемо регламент як одним махом? Тобто,
регламент, взагалі, норми тестування токсикологічних показників? Я в цій роботі. Чесно кажучи, цікаве таке досить питання, але я би звернув увагу на європейську директиву щодо, як вона правильно називається, я точно не пам'ятаю, але вона називається щодо непорядку використання тварин, щодо збереження тварин, щодо... Ця директива регулює сам порядок використання тварин, які дослідження допускаються, які взагалі просто не допускаються. Там певно, зокрема, фасологічне забороненням. Тобто є шанс, нам треба переглянути цю директиву, так. Можливо, просто зробити такі самі нормативно-правові акти на основі їх. Я зрозуміла, тому що я від вас почула, що те, що ви чули від лабораторії, що все-таки різні групи товарів, тобто вимагають різних альтернатив, і ми от не знаємо, якщо... Різні методи, різні стандарти. Просто якщо ЛД, в принципі, тестується альтернативно, то виявляється, що ЛД різних товарів тестується по-різному. Тобто це, я розумію, що питання не до вас, але питання, щоб зрозуміти картину і трошки пояснити нашим глядачам. Якщо ми будемо більш так глибоко йти в метод випробування, це треба відкривати конкретні стандарти. Я зрозуміла, але формально заборонити, в принципі, токсикологічні показники може бути, і ми можемо працювати надалі, не в рамках цього закону, а надалі в цьому. І чи працювати з МОЗом, чи можливо... Так, я зрозуміла. Хочеться просто це озвучити, тому що, що я хотіла сказати, тому що Європа поступово рухається до цих заборон в рамках товарів, тобто наразі у них немає чіткої заборони, наприклад, про побутові засоби, побутову хімію, але є альтернативи в Європі, і я розумію, що український виробник може бути зацікавлений в цьому, тому що наразі, як зацікавлено парфумерно-косметичний виробник, щоб вийти в Європу, можуть зацікавлені бути всі, тому що якби коли там буде заборона, то якісь інші групи товарів не зможуть вийти на європейський ринок. І я розумію, що єдине прийняття норм альтернатив в токсикологічних показниках дає вільний вихід одразу наперед всій цій продукції. Ви тому... знаєте, в будь-якому випадку весь цей процес він рано чи пізно відбудеться. У нас вся галузь технічного регулювання рано чи пізно підтягнеться до єдиних стандартів. Тобто ми ж все-таки домовилися узгоджувати наше. Є просто пріоритетні ці напрямки, про які говорять, це медицина, от інші промислові такі великі напрямки. А потім, коли буде підходити всі остальні і всіх них технічних регламентах, які мені доводилося бачити, вони всі зразу кажуть, якщо є альтернатива, тварини в них заборонені. Тут просто треба дізнати, що є на всі токсикологічні показники альтернативи. Я зрозуміла вас. Тоді тому рано чи пізно ми просто в Європі на даному етапі немає заборони, і немає. Тут питання, чи можемо ми без Європи надалі ініціювати це як першопроходці. От коли я читав цю директиву про, я не пам'ятаю, там непорядок використання тварин, це так про грубо, і там пишеться, що значить по-російськи привітується, не запрещається, но привітується, не використання животних своїх випробувань. Я зрозуміла. І потім да, там вже йде порядок, коли взагалі вони забороняють. Розумієте, Європейський Союз, він наскільки багатогранний, в кожної країни, от ми коли аналізували, в них є свої внутрішні підзаконні акти по випробуваннях. От такі країни, як Франція, Італія, вони взагалі забороняють. В них взагалі немає там, в них заборонено випробування тварин, і все, крапка. А інші країни, які більш трошки так ліберально ставляться до цього. Тобто у них і не заборонено, от вони якби не привітають, але й не заборонено. Я зрозуміла, на всі групи товарів у Франції мається. Я, в принципі, я за всі групи товарів не можу сказати, ми тільки включали поки парфумерно-косметичний напрям. Я зрозуміла. Ні, наразі парфумерно-косметичний з 15-го року заборонений на всій території ЄС, абсолютно. А, так, я за всі. Так, це не Франція, я зрозуміла. Добре, дякую. Ну, в принципі, ми виказали те, що у нас є побажання, щоб якби юристи і, можливо, МОЗ ініціювало відмову від всіх токсикологічних показників, але я зрозуміла, що у нас є питання до лабораторії, чи взагалі є різниця для альтернативних методів, в принципі, тестування там того ж бензину і парфумерії, наприклад. Чи є різниця в цих тестуваннях? Так. Наскільки мені відомо, бензин ж на тваринах не випадає. Ну, це на... там свої показники. Я зрозуміла, це треба просто дізнатись, тому що коли, продукції, які підлягають. Коли я просто дивилась тільки по реєстру Митного Союзу, тому що він відкритий в Україні, це неможливо зробити, а Митний Союз можна перевірити, це, звичайно, нас не стосується, але там було видно, що токсикологічні показники тестуються, наприклад, навіть на зубних щітках. Тобто це відриваються щитинки,
вводяться в шлунок, це ЛД-50, і дивляться, яка є норма небезпечна, далі від кілограму вираховується, наприклад, якщо ви проковтнете якусь відірвану штучку, оскільки... можливий вплив на... Так, можливий вплив. Тобто тестуються навіть такі речі, і це ЛД. І тут питання дійсно, чи можна це ЛД, взагалі будь-які групи товарів, якби тестувати одним альтернативним методом, чи вони всі все-таки різняться, і для косметики не можуть бути, а для інших товарів ні. Таке питання задається. Я зрозуміла, зразу. Я зрозуміла. Угу. Дякую вам. Дякую вам за ваше пояснення. Скажіть, будь ласка, правда 27, це скручено. Можна я собі випадку? Це санітарні правила? Так. Хочу подивитися просто, чи ці правила втрачають чинність в санітарному скручному регламенту. То я просто випадку. Скажіть, який строк для надання зауважень щодо тексту технічного регламенту? Технічний регламент ми опублікували 8 січня. Але ми плануємо ще продовжити на місяць громадське обговорення зазначеного проекту, оскільки до нас багато надходять і зауважень, і пропозицій, і на електронну скриньку, і в паперовому вигляді. І ми хочемо побільше зібрати зауважень, пропозицій, і більше якісь виписати такі акти, які буде з урахуванням усіх зауважень, ну, знайти спільну якусь таку точку. Протягом лютого ще є можливість подати наші зауваження, так, пропозиції, побажання. Навіть станом на сьогодні ті зауваження, які підходять, ми їх будемо враховувати. Тобто це вже означає, що проект акта потребує доопрацювання певних там постатейно. От і після того, як ми їх допишемо, можливо, ми ще раз даже його опублікуємо для громадського обговорення в кінечному фінальному варіанті. З урахуванням зауважень, пропозицій громадськості і організації. Чудово. Добре, я пропоную, якщо більше запитань немає, я пропоную на цьому завершити. Дякую, Іване, що ви прийшли, щоб ви нам пояснили справжні наміри МОЗу. Ми сподіваємося, що мета у нас спільна, все ж таки хочеться рухатися в бік гуманності, тим більше, що вже є дороговказ, у нас європейський курс. Тому дякую вам за співпрацю і будемо раді бачити вас знову. Так, від себе скажу також дякую, що запросили на сьогоднішній захід. Міністерство охорони здоров'я і наш фармацевтичний директорат, ми завжди відкриті до співпраці. От якщо, можливо, десь там виникнуть у вас ще якісь запитання, зауваження, пропозиції, побажання до майбутнього проєкту акта, ми завжди готові зустрітися, проговорити всі запитання, які у вас виникнуть. Дякую. Дякую.